Затоплення, засмічення чи інший комунальний колапс. На допомогу – аварійна служба. Спеціалізовані бригади кваліфікованих ремонтників працюють тепер і у Кіровському районі. Як і у Бабушкінському та Красногвардійському, аварійна служба обладнана за останнім словом техніки та готова реагувати на виклики городян. У цій хрущовці на Кірова 84 з десяток років проблеми з опаленням і каналізацією. Длительне время у нас плохо топили батареї. Нам було холодно. 14-16 градусів у нас було. Дуже часто було прориви в підвалі. Каналізаційні труби проривались, вони розходились. Проблему бригада аварійної служби визначила одразу. Труби застарілі. Їх промили, але результат не задовольнив. Прийняли рішення о заміні 100% системи центрального отоплення. Заміна центрального отоплення була проведена висококачественним трубопроводом, стабілізованим, який чеського виробництва, і завод-изготовитель дає 40 років гарантії на трубопровод. Систему опалення замінили відразу у трьох під'їздах. Тепер у підвалах сухо. Контроль за якістю виконаних робіт суворий. Пластик на воді і на гарячій. Є впевненість, що у нас буде тепло. Подібні та інші комунальні проблеми у Кіровському районі тепер вирішуватиме аварійна служба. Три бригади, три спецавтомобілі, укомплектовані всією необхідною технікою. Екіпажі кваліфікованих ремонтників виїжджатимуть за викликом городян. Задача – максимальне качество і екстрено реагувати на визови. Це основна задача. Ну, звісно, задача, що вони виконують роботи безплатно. Обладнання сучасне, з ним до снаги будь-які роботи. Ми міняємо центральне отоплення, производимо заміну каналізації, стояків, холодної води, гарячої, розвоздушуємо стояки, ну, робимо все. Сьогодні аварійна служба працює в трьох районах Дніпропетровська – Бабушкінському, Красногвардійському та Кіровському. Інші на черзі. Зараз прорабатується Ленінський район. Ми рассчитываем сейчас нагрузку и необходимость количества персонала, количества автотранспорта, расходных материалов. У Ленинці аварійну службу планують запустити вже восени. Ірина Долгопола, Гарі Вагнер, деталі.